Моє вітання всім любителям спорту Сумщини. Чемпіонська нагорода нашого земляка Віталія Лук'яненка на Паралімпіаді у Пхенчхані. Медалі наших біатлоністок на етапах розіграшу Кубка світу і Кубка Міжнародного союзу біатлоністів. Успішний виступ скороходів Сумщини на зимовому чемпіонаті України зі спортивної ходьби в Луцьку. Результати матчів команд нашої області у матчах 1/8 фіналу плей-офф першості України з футзалу у другій лізі і доленосні поєдинки 12-го туру зимового чемпіонату Сумщини з футзалу. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт.ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Перша золота нагорода зимової паралімпіади у південнокорейському Пхенчхані здобута українцями дісталася нашому землякові Віталію Лук'яненку, який нині виступає за харківський «Інваспорт». Він переміг у спринті біатлоністів з вадами зору, не схибивши жодного разу у стрільбі і вигравши 14 секунд у білоруса Юрія Голуба. Це вже п'ята вища нагорода Лук'яненка на зимових іграх. До цього він відзначився золотом Турина і Ванкувера і двома медалями Сочинської паралімпіади. Тим часом у фінському Контіолахті на змаганнях етапу розіграшу Кубка світу з біатлону наші земляки здобули дві нагороди. Сумчанка Вікторія Семеренко і уродженка обласного центру Анастасія Міркушина у змішаній естафеті разом з Артемом Примою і Дмитром Підручним стали другими на 1.5 секунди, відставши від італійців і на 9 секунд випередивши норвезький квартет. Уродженець Миколаївки на Білопільщині Артем Тищенко у парі з Іриною Варвинець трішечки 6 секунд не дотяг до бронзи у одиночній змішаній естафеті, яка дісталася норвежцям. Що ж до індивідуальних номерів програми, то кращою серед українок стала Вікторія Семеренко з 7-м місцем у спринті. Студентка Інституту фізичної культури педагогічного університету Юлія Журавок на змаганнях 7-го етапу розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів в російському Уваті здобула дві нагороди. У індивідуальній гонці вона зі стріблом, відставши на 27,5 секунд від росіянки Ірини Услугіної і не схибивши на 4 вогневих рубежах жодного разу. І це її кращий виступ на подібних змаганнях. А у спринті теж з бездоганною стрільбою здобула бронзову медаль, програвши переможниці Євгенії Павлові з Росії 7,5 секунд. Кілька нагород різного гатунку здобули сумчани на зимовому чемпіонаті України зі спортивної ходьби, який завершився в Луцьку. Анастасія Лукашевич виграла змагання на дистанції 5 кілометрів серед 18-річних дівчат 26-14, а Микола Рущак став переможцем у ходьбі на 3 кілометри серед 16-річних юнаків 13 хвилин 53 секунди. Студент Інституту фізичної культури педуніверситету Олег Свистун з бронзою і виконанням майстерського нормативу на 20-ці серед молоді, година 26-28. Медаль також гатунку у активі Аліни Ткач на дистанції 10 кілометрів серед юніорок 52 хвилини 33 секунди. Одразу двоє сумчанок серед призерок на дистанції 35 кілометрів. Людмила Шелест – друга, 3 години 9 хвилин 3 секунди. Маріанна Гончарова – третя, програвши їй 3 хвилини і 43 секунди. У ходьбі на 20 кілометрів учасниця Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро Інна Кашина посіла 2-е місце, 1 година 32 хвилини 24 секунди. А Юлія Балим медаль такого ж гатунку здобула у змаганнях атлеток молодіжної вікової групи 1 година 44.06. Студент Інституту фізичної культури педагогічного університету Іван Поваляшко, який представив Україну на змаганнях розіграшу Кубка Європи з легкоатлетичних метань у португальській Лейрії, посів 4-е місце серед дискоболів молодіжного віку до 23 років у групі «Бі» – 52 метри 76 сантиметрів. У підсумку у нього 10-й результат, оскільки 6 атлетів групи «А» метнули 2-кілограмовий снаряд далі цієї позначки. Тенісисти Сумської тенісної академії, приймаючи у домашньому матчі 3-го туру плей-офф клубного чемпіонату України чернігівського «Пас-Авто», здобули суху перемогу над одноосібним аутсайдером топ-квартету українських чоловічих клубних команд. Набравши у 3 зустрічах 5 очок, до цього команда Володимира Хавкіна, нагадаю, на виїзді поступилася полтавський ТТ «Тіам» і сенсаційно виграла домашній матч у чинного чемпіона України столичної «Фортуни», тенісна академія очолює турнірну таблицю. Одним очком сумчанам поступаються згадана мною ТТ «Тіам», на 2 очки відстають кияни, які зіграли по 2 матчі. Їхня очна зустріч 3-го туру відбудеться 18 березня.
Саме з полтавчанами тенісна академія проведе перший матч другого кола плей-офф, запланований на 1 квітня. Четверо наших земляків відзначилися нагородами міжнародного юнацького турніру дзюдоїстів «Київська весна», який зібрав на татамі представників 7 країн. Владислав Беседовський зі сріблом серед атлетів вагової категорії 66 кілограмів. Бронзовими призерами «Київської весни» стали Аракел Супікян, вага 55, Анатолій Стеблянко, плюс 66 і охтирчанин Кирило Книга, вага 60 кілограмів. А аспірантка Сумського державного університету Анастасія Турчин на міжнародних змаганнях дзюдоїстів світової серії гран-прі в Марокко відзначилася срібною нагородою в змаганнях жінок вагової категорії 78 кілограмів. У першій сутичці підопічна Сергія Колісніченка здолала спротив француженки Ванеси Дюро. Потім у поєдинку за вихід до фіналу перемогла ізраїльтянку Ярден Майрасон, а у фіналі поступилася німкині Майке Зіх. Це вже третя нагорода Турчин на подібних змаганнях. У 2017 році вона вигравала турніри гран-прі у Тбілісі і Ташкенті. Центр творчої молоді «Креатив» Сумського педагогічного університету імені Макаренка за збігом обставин саме у день 130-ї річниці видатного педагога у рамках проєкту «Спорт-арт-2018» провів другий за ліком турнір, присвячений пам'яті Героя України, випускника Інституту фізичної культури педагогічного університету Олександра Аніщенка. Олександр Григорович, назавжди залишиться в серцях присутніх тут людей. Але хотілося в черговий раз згадати, що Олександр Григорович був надзвичайно товариська, відповідальна людина. У нього дуже багато було друзів. Напевно, вони залишаються і зараз, яких десь там на небі охороняє, а ми гідно несемо його пам'ять і постійно згадуємо нашого дорогого друга. Человек, с которым я познакомился в Лихие 90-е, вот, в процессе совместных мероприятий, общения, дружбы, Александр Григорович, ну, показал таким человеком, который всегда готов прийти на помощь. Готов подставить плечо, готов прийти и помочь просто простому человеку. Поэтому я помню, как он когда-то в очередном своем отпуске был за границей и поломал ногу, играя в футбол. Этот вид спорта, футбол, вообще все игры, игровые виды спорта для него были одной из помех. На відміну від дебютного спортивного заходу, у якому були змагання з футзалу і волейболу, цьогорічний меморіал героя сумчанина був суто футзальним. Але участь у ньому за коловою системою взяло три команди – обласного управління СБУ, студенти Інституту фізкультури і національна збірна серед атлетів з вадами зору, володар титулів чемпіонів всесвітніх ігор незрячих світу і Європи. У першому матчі співробітники Служби безпеки повели 1-0, але за 27 секунд до завершення основного часу студенти інфізкульту відновили рівновагу. З'ясування стосунків продовжилося у серії пенальті, і вже після трьох ударів, які переможця не виявили, команди почали бити до першого промаха. Припустився його Олександр Чернишов, влучивши прямісінько у кіпера команди СБУ Сергія Тютюнника, який і став для неї своєрідним рятівним джокером. Така ж післяматчева лотерея визначала переможця і у наступному поєдинку студентів інфізкульту і збірної України серед футзалістів з вадами зору після нульової нічиєї основний час матчу. Переможцем з рахунком 3-1 стали підопічні заслужених тренерів України Миколи Чхайла і Ігоря Кравченка, який, до речі, забив переможного м'яча у ворота команди СБУ минулого року. Тож третім вирішальним матчем товариського футзального турніру, присвяченого пам'яті Героя України Олександра Аніщенка, став поєдинок команд, які лише у серіях пенальті здобули по перемозі над студентами Інституту фізкультури. До перерви у складі національної збірної голом відзначився Роберт Тремба, а за 4 хвилини до фінальної сирени перевагу своєї команди подвоїв Артем Щасний. Слід віддати належне команді управління СБУ, яка змусила титулованих суперників викластися по повній для здобуття перемоги. Вона на другому підсумковому місці, плекаючи надію на успіх у безкомпромісній боротьбі наступного року. Вдало зіграли матчі однієї восьмої фіналу першості України з футзалу у другій лізі команди Сумщини.
Технологія на виїзді результативно перемогла Вінницю 11-8. Суми хімпроми з ДПУ вдома з мінімальною різницею рахунку 2-1 переграв одеського епіцентра. Роменський рятувальник в Херсоні розгромив 9-1 місцевого «Анцеглоб», а конотопський «Локомотив» на домашньому паркеті обмінявся 5 голами з вінницьким «Енергетиком». Це результати перших матчів на цій стадії першості, а сумський «Фудцентр», перемігши вдома харківську «Кобру» 7-4, виграв у неї і повторний виїзний матч 3-2, ставши учасником чвертьфіналу. Якщо зимовий чемпіонат Асоціації футзалу Сумщини у першій і другій лігах вже майже завершений і лишилося зіграти золотий матч у другому дивізіоні між Гранумом і Оріоном, то у суперлізі і вищій лізі настав час найцікавішого. Претендентам на нагороду лишилося зіграти по 2-3 матчі, декому і того менше, так що напруга на паркеті просто зашкалює. Свідченням того стали поєдинки минулого вікенду, коли відбулися кілька зустрічей 13-го туру. З'ясування стосунків аутсайдерів не менш цікаве, аніж протистояння лідерів. «Динамо», напередодні зазнавши розгрому 1-7 від першої команди «ЛС Груп», у перенесеному матчі 11-го туру на поєдинок проти другої команди «Адвокатів» вийшло з неприхованим бажанням реабілітуватися за ганебну поразку. І свого досягло, пам'ятаючи, що сила в русі. Рухатися значно активніше за суперників динамівці почали з перших же секунд матчу, а рахунок відкрили на 4-й хвилині. Юрій Кошаба став останнім, кому була адресована передача у квесті для голкіпера перед воротами «ЛС Груп». Сумували підопічні Ярослава Писоцького недовго. За 2 хвилини Артем Линник відновив рівновагу, скориставшись втратою спочатку концентрації своїх опікунів, а потім і м'яча, якого спрямував у незахищені ворота. 1-1. Що поробиш, але цей гол виявився підсумковим командним здобутком дублерів «ЛС Груп» у цьому матчі. До перерви у складі «Динамо» ефектним голом встиг відзначитися Андрій Логвинов, який ударом під поперечину воріт суперників покарав їх за помилку у контролі м'яча. І відбулося це одразу після того, як «Динамо» відіграла у меншості після вилучення Олександра Коваленка на 8-й хвилині. На початку другої половини матчу у меншості почали було грати дублери «ЛС Груп». Паркет на 30-й хвилині залишив Андрій Змисля, а от до завершення терміну командного покарання адвокати не дотягли. Денис Нікіфоров замкнув передачу партнерів, коли «Динамо» 6 польовими зі своїм кіпером у нападі грало проти 3 суперників – 3-1. Він же 10 хвилинами по тому ускладнив і без того нездійснене завдання для команди Ярослава Писоцького, влучно пробивши по центру після флангового прострілу. Це вже 4-1. Ну а переможну для «Динамо» крапку у цьому матчі на 47-й хвилині поставив Юрій Кошаба, оформивши дубль влучним ударом зі своєї половини майданчика після втрати м'яча суперниками. Отже, 5-1 на користь силовиків, яким після поразки від адвокатської основи вдалося відігратися на дублерах «ЛС Груп». Чинний зимовий чемпіон Сумщини «Технологія» не без надзусиль, 4-3 перегравши напередодні у матчі 12-го туру першу команду «ЛС Груп», на зустріч проти «Сумхімпрома» СДПУ виходив у статусі лідера суперліги на відстані від 2 переможних кроків від повторення свого минулорічного успіху. Виграш у команди Володимира Гладова, потім розгром «Динамо» і чемпіонські нагороди в кишенях «Жогла» і компанії. На перший погляд все дуже просто, враховуючи різницю у класі згаданих мною команд. Але ж є ще воля до перемоги і своєрідний драйв у зустрічах з фаворитом. От саме він і допоміг студентам педуніверситету під прапором «Сумихімпрома» відкрити рахунок у матчі. Штурм воріт технології кількома хвилями на 11-й хвилині завершився влучним і вельми підступним ударом Артема Бугая у дальню стійку воріт, після чого він опинився у воротах 1-0 і не на користь чинного чемпіона. Останній, щоправда, швиденько надолужив втрачене. На 13-й хвилині рахунок вже нічийний після удару Андрія Бурдюга. Другий тайм почався заміною кіпера у рамці воріт технології. Замість Антона Гуменюка останньою надією став Олександр Костюченко. Свій статус він виправдає дещо пізніше, а поки що команду Михайла Жогла в лідери цього матчу на 29-й хвилині вивів Дмитро Ігумнов, удар якого під поперечину був з категорії футзальних шедеврів. «Сумихімпром» з ДПУ успішно відіграв у меншості після вилучення Андрія Біланенка на 31-й, а за 4 хвилини відновив рівновагу. Влучний поштовх м'яча між Костюченком і стійкою, оформивши дубль, здійснив Артем Бугай.
За 5 хвилин до кінця матчу технологія на прапорці з 5 фолами, а тому грає вельми обережно. Сумихімпром СДПУ створює кілька небезпечних моментів, але вирішального удару так і не завдає. На останній хвилині технологи, вражені бойовим духом суперників і плекаючи надію на диво, атакують разом зі своїм кіпером. За 4 секунди починається їхня заключна атака, за 2 секунди м'яч від гравця Сумихімпрома СДПУ потрапляє до Олександра Костюченка, якого з сиреною починають душити у своїх обіймах партнери по команді, адже той створив справжнє диво, врятувавши команду від незапланованої нічиєї і подарувавши технології неабиякий шанс на здобуття чемпіонських нагород. Певна забобонність вчорашнього дня, 13 число, певною мірою вплинула, якщо і не на результати двох зіграних у Суперлізі матчів, то у всякому разі на настрій команд перед ними, що у підсумку і визначив результат. Романський рятувальник видріпав перемогу у дублері ВЛС Груп 5-4, а головні переслідувачі технологій у боротьбі за чемпіонство Лекс ВСК і Фудцентр сильнішого так і не виявили, обмінявшись голами. Тож, якщо не станеться дива, то технології 18 березня у заключному матчі проти «Динамо» вистачить і нічиєї, аби повторити свій минулорічний чемпіонський успіх. У двох заключних матчах сезону «Лекс ВСК» гратиме проти першої команди «ЛС Груп» і «Сумихімпрома СДПУ», а «Фудцентр» зустрінеться з дублем адвокатів і роменським рятувальником. Кому з них буде легше у боротьбі за срібло, судіть самі. У 12-му турі зимового чемпіонату АФС команди вищої ліги певним чином скоригували як конфігурацію трійки лідерів, так і її найближчих переслідувачів в турнірній таблиці. Сервіс «Люкс» переграв 6-2 «Інтенешнл», насос «Енергомаш» у боротьбі дотиснув «Сагасіта» з 4-3, а комсервіс «Сумдиу-2» забив у ворота «Нікма» з 4 м'ячі, пропустивши від нього лише раз. Нагадаю, 4 березня «Суми Обленерго» у рамках матчу цього ж туру не помітив на паркеті одноосібного аутсайдера, розгромивши «Сержа» 12-0. Центральним матчем 13-го туру у вищій лізі стане безумовно з'ясування стосунків «Суми Обленерго» і «Сагасітас». Останньому перемога конче потрібна з огляду на боротьбу за бронзу. Енергетики ж плекають надію на те, що, вигравши цей і заключний матч сезону у «Нікмас», вони зможуть теоретично випередити автомобілістів, яким належить зустрітися з комсервіс «Сумдиу-2», а потім з «Сержем». Втім, теорія теорію, а як буде на практиці, ми дізнаємося 18 березня, коли команди вищої ліги проведуть зустрічі 13-го туру. Тим часом команди першої і другої ліг минулого вікенду зіграли чвертьфінальні матчі розіграшу Кубка Ліги АФС. «Олімпік» поступився 1-4 «Бонвояж». «Хулл-Сіті» нічого не зміг протиставити легенді, програвши «Лебединцям» в суху 0-3. «Граном» поступився 2-3 «Юнітасу», а доля матчу «Арсенал-Олімпік-ВПУ» після обміну двома голами у основний час завершилася перемогою «Арсенала» у серії пенальті 2-0. Тож у напівфіналах зустрінуться «Бонвояж» і «Арсенал», а «Легенда» і «Юнітас» з'ясовуватимуть стосунки третій раз у поточному сезоні. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину березня 2018 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також і на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ними, ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Бувайте! We'll be right back.